Люди в чорному смокінгу з одним навушником і темними окулярами. Інколи можна помітити, як вони щось щепочуть у свій рукав. Саме у такому образі найчастіше з'являються люди, які охороняють президента. Їхня місія – стежити за усім 24/7. На перший погляд – звичайний тілоохоронець. Але якщо копнути глибше, то з'ясуємо, що він вміє водити усі види транспорту, стріляти зі всіх видів зброї, а ще володіє кількома іноземними мовами, бойовими мистецтвами і має просто сталеві нерви. У такій роботі це, мабуть, ключовий навик. Охорона президента США вважається в країні однією із найпрестижніших, найвибагливіших і найскладніших. Щороку вступити в ряди елітного підрозділу намагаються десятки тисяч людей. Наприклад, 2011-го на тренувальний курс подали заявку майже 16 тисяч осіб. Але пройшли трохи менше 160. З них лише 3 допустили до президента. Секретна служба США. Люди, що займаються охороною президента. Секретна служба США з'явилася в країні у 1865-му. Але її перші завдання були зовсім не пов'язані з охороною глави Білого Дому. Після закінчення громадянської війни у Штатах близько третини готівкового обігу були фальшивими. Тому Авраам Лінкольн наказав створити орган, що допоміг би вирішити цю проблему. Так і з'явилася секретна служба при департаменті казначейства. Агенти мали схожі із тодішніми поліцейськими права і тісно з ними співпрацювали. Однак замість арештів займалися вилученням незаконної готівки та її утилізацією. Це вже потім, зарекомендувавши себе як надійний інструмент в боротьбі з шахраями, відомству надали більше повноважень. Вони стали повноцінними розслідувачами. Однак на той час про охорону президента ніхто й не думав. Протягом усієї нашої історії ми пройшли шлях від розслідувачів, що викривали готівкових шахраїв. І далі продовжуємо це робити, аж до розслідувань махінацій із кредитними картками. Сьогодні ми і цим активно займаємося. І навіть слідкуємо за порядком у кіберсвіті. У цьому плані ми найкращі з найкращих. Так, крім захисту посадовців, вони займаються охороною економіки США. До речі, у 2008-му кібервідділ секретної служби вистежив і арештував 11 людей за махінації в мережі. Серед затриманих були навіть 3 українців. Але повернемося до створення відомства. Як ми вже сказали, започаткував його Авраам Лінкольн. Іронічно, що його вбили наступної ж ночі у театрі. Але навіть тоді ніхто не здогадувався охороняти президента, поки у 1901-му не вбили 25-го главу Білого Дому Вільяма Маккінлі. Саме тоді Конгрес країни висунув ідею переформатувати секретну службу і надати їм повноваження для охорони. Через рік, у 1902-му, відомство уже на постійній основі, крім розслідувань та решти своїх обов'язків, почало оберігати глав Білого Дому. За більше як 1,5 століття агентство виробило стільки технік і тактик, стикалося зі стількома викликами, що сьогодні саме його прийнято вважати, якщо не найпотужнішою, то найдосвідченішою структурою точно. Усі думають, що робота агентів секретної служби – це виключно захист президента США. Взагалі-то у нас 2 місії. Перша – дійсно захист глави Білого Дому, але у списку ще й колишні президенти, їхні родини і колишні високопосадовці. Друга – розслідування. В юрисдикції агентів такі ж розслідування, як і в решті інших правоохоронних органів країни. Перший серйозний виклик для відомства трапився у листопаді 1950-го за прецедентства Гаррі Трумена. Глава Білого Дому перебував у гостьовому будинку. Один агент охороняв вхід, кілька поліцейських стояли по периметру. Зненацька на вулиці з'явилися 2 пуерториканців. Вони без попередження відкрили вогонь. Їхня ціль зовсім не агент, не копи, а Гаррі Трумен. Однак добратися до нього не вдалося. Попри те, що в спецпризначенця Леслі Кофельта випустили 3 кулі, йому не просто вдалося стримати наступ. Він одним пострілом, лежачи на спині, влучив нападнику в голову, іншого розстріляв. Пізніше виявиться, що пуерториканець вижив. Однак врятуватися самому не вдалося. Кофельт помер ще до приїзду швидкої від отриманих поранень. Одна із куль прошила легеню. Шансів не було.
Леслі Кофельд став єдиним агентом, який загинув на цій посаді, захищаючи президента. Починаючи із 1951-го, у США щороку відбувається церемонія вшанування пам'яті Кофельда біля гостьового будинку президента. На тому ж місці, де й помер агент. Якщо Трумана врятувати вдалося, то Джона Кеннеді, на жаль, ні. Як саме його убили, ми вже розповідали в попередніх програмах. А щодо секретної служби, тут експерти і дослідники поділилися на два табори. Критики говорять, що президента убили через те, що агенти були недостатньо пильними. Адже всюди були багатоповерхові будинки з відкритими вікнами. Дозволити президенту їхати у відкритому автомобілі посеред вулиці, оточеній такими будівлями – це нонсенс. Прихильники відомства, навпаки, кажуть, що тоді тільки починали розроблятися методики збереження президентського життя. Тому критикувати агентів тут як мінімум безглуздо, адже тоді не було ні технологій, ні можливостей їх отримати. Кеннеді убили зі снайперської гвинтівки. Саме після його смерті в секретній службі задумалися над створенням контрснайперського підрозділу. Але про нього ми ще розповімо. У червні 68-го після убивства Джона Кеннеді убили і його брата Роберта. Для США та подія була неабияким потрясінням, що призвела до змін. Не тільки в сфері охорони, але й у системі функціонування секретної служби. Того ж таки 68-го з'явився закон, що зобов'язував агентів охороняти не тільки глав Білого Дому, але й членів їхніх родин – віце-президентів, заступників і решту високопосадовців. Більше того, їх охороняли довічно, або до тих пір, поки суб'єкт охорони не одружиться чи вийде заміж. Тоді захист спадає. І, як виявляється, охороняти чинного президента – це уже не така й складна робота. Слідкувати за колишніми посадовцями чи їхніми дітьми набагато складніше. Адже у школі чи ресторані немає запасного резервного дробовика, на відміну від президентського літака. Я охороняв доньку Барака Обами. Місіс Обама хотіла, щоб у її дітей було нормальне життя. Щоб вони собі ходили на різні шкільні змагання чи на баскетбол і так далі. Я хотів зробити все таким чином, щоб вона бачила, що у нас одна ціль – зробити все якомога краще. Але коли діти підростають і стають підлітками, то усе стає набагато складніше. Ну от уявіть, вам би хотілося, щоб у підлітковому віці за вами всюди ходили такі хлопці, як я. Знаєте, люди не розуміють, наскільки складно охороняти колишнього президента. От у мене були містер і місіс Форд. Це 5 місяців у Вейлі і 7 у Палм-Спрінгс. Постійні подорожі, і це протягом року. Військового літака вже нема. Треба переконатися, що у вас є квиток на цивільний літак. Звичайно, що це перший клас, але ви собі не уявляєте, як воно. Коли люди починають підходити до колишнього президента, фотографуватися, тиснути руки. Боже, це такий стрес. Але на містера Форда було приємно працювати. У нього була крута схема. Він заходив у літак, швиденько сідав у крісло і прикидався, що спить. Тоді люди вже не підходили. Бачили, що містер-президент дрімає. Чудовий чоловік. У березні 81-го, після виступу Рональда Рейгана в готелі «Хілтон» у Вашингтоні, на нього напав чоловік, відкривши вогонь не тільки по Рейгану, але й по супроводжуючих. Влучити йому не вдалося. Президента власним тілом прикрив агент секретної служби Тім Маккарті. Йому куля влучила в ребро, печінку, діафрагму і легеню. Маккарті вдалося не просто вижити, але й навіть повернутися на роботу. Щоправда, вже не в секретну службу, а в поліцію. Хоча він отримав звання героя, як і його колега, який оперативно скерував президентський автомобіль до лікарні, щоб переконатися, що президент не ушкоджений. «Все, що я побачив – спалах від зброї. На той момент я вже точно знав, звідки будуть стріляти. В моїй голові сумніву не було. Я одразу прикрив собою президента». Рейгана вдалося врятувати, але Маккарті все одно вважає, що це погано виконана робота. Адже якби вони добре постаралися, то стрілок взагалі би навіть не дістав пістолет. Тим не менш, права на помилку в агентів і справді нема. Діяти потрібно максимально швидко і впевнено. Це якщо говорити про роботу вже безпосередньо із президентом. А щодо підготовки, тут все ще складніше. Перед тим, як лідер країни прибуває на якусь подію, агенти прораховують усе до найменших деталей. Спочатку в хід іде розвідка, яка докладає стан справ. Відштовхуючись від розвідданих, агенти складають план дій. Сценаріїв там десятки на будь-яку непередбачувану ситуацію. Програма захисту президента, в принципі, завжди одна. Що би не трапилося, главу Білого Дому потрібно максимально щільно прикрити своїм тілом
і намагатися посадити його в лімузин, щоб евакуювати подалі від епіцентру загрози. Всі їхні тренування дуже активні. Одна із ключових основ – навчитися бігти на зброю, навіть коли здоровий глузд каже, що треба накивати п'ятами. Вимоги до агентів досить суворі. Хороша фізична підготовка, наявність водійських прав, знання іноземних мов, стресостійкість, порядність, відповідальність, гострий зір і навіть менеджмент. Обов'язково потрібно бути громадянином США віком від 21 до 37 на момент вступу. До речі, служба в армії не є ключовою, хоча зазвичай більшість агентів – це колишні спецпризначенці. Вступають вони в ряди підрозділу не завжди, але навчання їм дається набагато легше. Адже вони вже в курсі, як правильно стріляти чи водити автомобіль в екстремальних умовах. Багато кандидатів перед вступом до секретної служби пройшли Афганістан, мали відрядження в Сирію і так далі. Словом, хлопці серйозні, але наявність переваг ще не означає гарантованого вступу. Кілька разів на рік усі агенти проходять перекваліфікацію і мають підтверджувати свої навички на практиці. Одна з найважливіших для нас речей – переконатися, що ми завжди тримаємо своїх людей у тонусі. У них постійно має бути все – тренування, забезпечення, і це не повинно припинятися. Ментальне здоров'я – головна вимога для вступу. Агент секретної служби під час роботи отримує інформацію і доступ до державних таємниць і приватного життя найвищих посадовців країни. Аби уникнути перевербування чи зливу інформації, кандидати проходять повний медогляд – психолог, психотерапевт, тренінги, тести і навіть поліграф. Тільки таким чином можна довести свою надійність і потрапити в клас. Це крок вперед до омріяної роботи, але і близько неповноцінний курс. Професія такого тілоохоронця дає чудові перспективи в майбутньому і пропонує непогану, як для США, заробітну плату. Вона коливається від 70 тисяч доларів на рік для новачків і до 200 тисяч уже для досвідчених професіоналів. Це займає дуже багато часу, аби довести, що ти гідний навчатися тут. Спочатку перевіряють твою історію, потім визначається дозвіл на володіння таємною інформацією. Далі треба пройти тест на поліграфі і успішно його скласти. Кандидати можуть пишатися собою тільки з тієї причини, що їх допустили до навчань у класі. Курс тренування агентів-тілоохоронців включає в себе все. Від стрільби із різних дистанцій і різних видів зброї до вміння водити найрізноманітніші види транспортних засобів – мотоцикли, квадроцикли, велосипеди, седани, вантажівки, автобуси і навіть гольф-кари. При цьому недостатньо просто мати водійські права. Курсантів вчать екстремальній їзді. На усіх вище перелічених засобах пересування потрібно вміти робити поліцейський розворот. І це на швидкості майже 70 км на годину. Якщо на седані типу Форда це виглядає ще більш-менш нормально, то уявіть, що вони мусять повторити цей маневр на автобусі. Усе це роблять з метою швидкої евакуації посадовців із небезпечного місця. Скласти іспит потрібно так, щоб автомобіль жодного разу не зупинився і не заповільнився. Логіка доволі проста. Зупинка авто – легка ціль для нападника. Ви вибороли собі це місце в класі, пройшовши довгий і складний етап різних перевірок. Вас мали би привітати, а ви мали би святкувати. І я сподіваюся, що ви уже відсвяткували свій вступ, тому що відтепер час веселощів закінчився. Прийшов час братися до справи. Всім ясно? Само собою, що усі автівки броньовані. Це додає не тільки ваги для транспорту, але й складнощів для водія. Адже маневри стають набагато складнішими. Ключовий іспит – вміння водити президентський лімузин. Кадилак, якого ще називають «звір». Що там у нього з начинкою, невідомо. Але судячи з його маневреності і дверної броні, яка потрапляла в журналістські об'єктиви, дістати ціль, яка перебуватиме всередині цього танка на колесах, і справді буде непросто. Усі наші машини коленепробивні. Ну, це логічно, бо ми садимо у них людей, які зазвичай є ціллю зловмисників. Наша робота – помістити їх у безпечне середовище. Наша найбезпечніша машина – звір. У ній возять президента. У деталі я вдаватися не можу, вони засекречені і заборонені для розголошення. Але ця тачка може пережити війну. Якщо почнеться битва, участь у якій візьме звір і нападник, хто б він не був, я вас запевняю, звір переможе. Тренувальний курс складається із двох частин. Перша – 12-тижневий тренінг розслідувальної справи. Друга – 18 тижнів підготовки спеціального агента. Там курсанти тренуються на спеціальному полігоні.
Це макет президентського літака і гелікоптера. Тут відточують навички екстрених маневрів у випадку загрози життю президента. А це точна копія Білого дому. Усі пропорції тут збережені, відстані такі ж, як і в оригінальному Білому домі. Більше того, навіть кущі підстригають синхронно, як і в президентському дворі. Усе це для того, щоб охорона знала кожен кутик, помічала найменші дрібниці і була в курсі всього, що відбувається довкола, поки президент перебуває всередині. До речі, Білий дім охороняють більше 400 людей. Це не тільки фізична присутність людини у подвір'ї чи біля дверей, але й кібервідділ, який унеможливлює перельоти над територією, кінологи, снайпери і так далі. Здавалось би, Білий дім – це неприступна фортеця. Але всюди, як виявляється, бувають недоліки. 19 вересня 2014-го чоловік з ножем перестрибнув загородження Білого дому, побігав по газону і навіть проник у середину будівлі. Він обійшов центральний хол і увійшов до східної кімнати Білого дому. Цікаво, що зайти до комплексу йому вдалося через незамкнені двері. Агенти секретної служби супроводжують президента всюди, де би він не був. Навіть під час візитів до родичів чи друзів. Однак найбільша присутність охорони під час відвідин різних заходів. Крім агентів, у безпосередній близькості до глави Білого дому на дахах сидять представники контрснайперського відділу. Вони з'явилися після убивства Кеннеді. Зазвичай це не класичні снайпери, а марксмени. Тобто люди, які вміють вправлятися не тільки із гвинтівкою, але й з іншими видами зброї. За потреби вони можуть піти на штурм, а вицілювати мішень їм довго не доводиться. Вони можуть навести мушку за долю секунди. Зазвичай у цьому немає необхідності, адже крім охорони і снайперів, десь серед натовпу гуляють представники кінологічної служби. На відміну від охорони, вони не носять смокінгів, а зливаються з натовпом. У будь-який критичний момент ця пухнаста машина рвоне в бій і, повірте, ця бельгійська вівчарка точно знає, куди цілитися, щоб повністю знешкодити зловмисника. Ми використовуємо собак, кінологів, різних офіцерів і тренуємо їх для того, щоб вони прокручували в себе у голові різноманітні сценарії. Ми повинні робити це і повинні готувати себе до найгіршого. Адже погані хлопці теж на місці не стоять, вони постійно вдосконалюються. Що ж до перельотів президента, то він подорожує на ось цьому літаку. Хоча найчастіше користується президентським гелікоптером Marine One. Пересування суворо колоною. В першому – навігаційно-розвідувальна команда, потім президент, а за ним – екіпаж із агентами секретної служби. Пілотів для такої роботи відбирають дуже ретельно. Із 70 льотчиків президентської команди відбирають лише 4, які служитимуть протягом року. Вони мають пройти спеціальний курс і повинні вміти посадити гелікоптер таким чином, щоб передні і задні шасі стали виключно в конкретних точках. Одиницям вдається пройти настільки складні випробування. До речі, крім агентів секретної служби, екіпіруванням президентської вертушки займаються морські піхотинці. Вони стежать за тим, аби бак з паливом завжди був повним, аби президент мав вільний доступ до посадки і щоб небо завжди було чистим, без дронів чи посторонніх літаючих об'єктів. Чим оснащений Marine One, теж, як ви здогадалися, засекречена інформація. Але вертольоти схожого типу мають електронні щити, що дозволяють уникати прослуховування, вміють глушити радари і мають на борту засоби протиракетної оборони. Зазвичай, коли ми вибираємося десь за кордон, то беремо із собою VH-60. Це зменшена версія гелікоптера Black Hawk. Так, там менша кабіна, але можливості польоту, комунікації і комфорт пересування такі ж самі. Його можна легко завантажити на вантажний літак зі всім екіпажем та екіпіруванням. Сполучені Штати – єдина країна у світі, яка настільки глобально підтримує свого лідера. Ми також єдина країна, яка возить із собою спеціальний вертоліт для транспортування президента. Звичайно, як і будь-яку іншу спецслужбу, агентів секретної служби критикують. Критика не стосується роботи, скоріше проколів. Адже відомство позиціонує себе як найкраще і найвідповідальніше в країні. А попадається на таких дрібницях. Той же 2014 рік і проникнення в Білий дім. А у 2012-му під час візиту Барака Обами у Колумбію кілька агентів взяли броньований автомобіль і поїхали в тамтешній клуб замовляти повій. Через рік одного із агентів знову на службовій машині засікли в стані алкогольного сп'яніння. Звичайно, що після такого винуватців цих інцидентів позвільняли, але для самого органу це надзвичайний репутаційний удар. Погодьтеся, що рятувати президента, закриваючи його своїм тілом, це звичайно круто, але пропустити озброєну людину в Білий дім
Добре, що тоді ніхто не постраждав. Ну, крім самого ж бігуна, адже його добряче скрутили. Більша частина успіху секретної служби – це їхні образи, репутація. Люди думають і вірять, що агенти бездоганні і ніколи не помиляються. Ага, однак коли стається щось трагічне із найвпливовішими і найголовнішими людьми не тільки в країні, але в світі, то це якраз і є проблема національної безпеки. Під час служби та й після неї агентам заборонено розголошувати будь-які деталі, що стосуються приватного життя політиків. Однак журналістам нерідко вдається накопати достатньо інформації, щоб таки взяти інтерв'ю і поспілкуватися з тими, хто у відставці. Наприклад, про життя Гіларі Клінтон. Агенти згадували, що працювати з нею було не просто важко, а нереально складно. Крім того, що від неї треба було приховувати, чим насправді займається її чоловік, тож ще й доводилося терпіти її саму. Гіларі Клінтон усі описували як найгірший суб'єкт охорони. Вона така примхлива по відношенню до агентів. То вона їх не хоче бачити, то накаже десь заховатися і не світитися, то накричить. Для агентів її охорона була нічним жахіттям. Вони ж там для захисту її життя, а вона зривалася на людях, які намагалися їй допомогти. Набагато тепліше агенти відзивалися про родину Обами і дружину Джорджа Буша – Лору. За словами спецпризначенців, вони не тільки поводилися культурно, але й часто бесідували на різні теми. Пили чай, ходили на прогулянки, політики навіть дарували їм відкритки на День батька і подарунки в день народження. А бували й такі політики, про яких поганого нічого не говорили, просто характеризували їх як дещо дивакуватих. Наприклад, так описали Джо Байдена. У Байдена є басейн і в резиденції у Вашингтоні, і в його будинку в Велмінгтоні. Він любить плавати гуляка, а це, звичайно, що ображає жінок-охоронців. Так, вони можуть хіба обговорити це між собою, не більше. Така їхня робота. Словом, робота агентів, що охороняють президента, дуже складна і небезпечна. Адже хто знає, коли ти схопиш кулю? Хоча нерідко ця важка праця буває і приємною, веселою, подекуди навіть цікавою. Професія агента секретної служби змушує тримати на плечах відповідальність не тільки за життя глави Білого Дому, але й за долю всього світу. Оскільки США станом на сьогодні найпотужніша країна планети, то убивство президента такої держави похитне весь світ. Аби такого не сталося, президентські вартові завжди пильнують всіх і все. Ну, крім паркану в Білому домі.